Вітаю усіх прихильників відвертих діалогів. Сьогодні у нашій студії начальник головного управління Держземагентства у Тернопільській області Роман Папіровський. Романе Ростиславовичу, я вітаю вас у нашій студії. Доброго дня. Для початку довідка відвертих діалогів. Роман Папіровський народився у 1984 році у селі Пеньківці Підволочиського району, що на Тернопільщині. У 2006 році закінчив Львівський національний університет імені Івана Франка за спеціальністю «Екологія та охорона навколишнього середовища». Із січня 2008 року працює в органах земельних ресурсів Тернопільської області. З вересня 2010 року по грудень 2011 року очолював управління Держкомзему у Підволочиському районі. З грудня 2011 року – начальник головного управління Держземагентства у Тернопільській області. Одружений, у вільний від роботи час, любить активний відпочинок. Романе Ростиславовичу, ми з вами спілкуємося напередодні дуже цікавого дня у календарі, 22 квітня, День землі означений. День землі, як на мене, дуже таке цікаве. Воно, не сказати, що це свято, але просто день землі. Управління, яке ви очолюєте, має, мабуть, якесь відношення до цього. Я знаю, що у вас є День землевпорядника, це ваше професійне свято. Ну, а якесь відношення ви, мабуть, маєте і до цього дня? День землі, на мою думку, це день поєднання всіх людей нашої планети і також нашої області на знак збереження наших родючих шарів ґрунтів, нашої всієї прекрасної землі для подальших їх використання нашими поколіннями. Ви обрали гарну професію – екологія і збереження навколишнього середовища. Взагалі, як ви свого часу вирішили, що ви, власне, будете цим займатися? Звичайно, ви з дитинства любили природу? Звичайно, все дитинство пройшло моє в сільській місцевості, адже літні канікули я проводив завжди з дідусами і бабусями. А вибравши таку професію, я пішов навчатися у Львівський національний університет, не знаючи, чи я буду в подальшому землевпорядником, механіком, інженером. Тому саме вибір цієї професії – це вибір долі. Як ви вчилися в школі взагалі? Чому ви вибрали таку долю? Доля була взагалі до вас прихильною, мабуть? Ще з дитинства. Мабуть, так. Я знаю, що у вас мама – директор гімназії. Тобто ви виросли, народилися і виросли у вчительській сім'ї. Це якийсь відбиток на вас, мабуть, наклало? Звичайно. Саме в школі я зрозумів саме відповідальність перед тим, що не тільки потрібно за самого себе вчитися, відповідати, а потрібно було мати відповідальність перед тим, що мама – педагог і… А ви вчилися у тій школі, де викладали маму? Звичайно. І вона вас вела якісь предмети? Ні. Не вела? Ніяк. Але вчителі зразу казали мамі, що якщо щось не так. Звичайно. І це відбувалося вдома, тобто проводилися розмови. Звичайно, я був молодим хлопцем, юнаком, тому не завжди вдавалося мати гарну поведінку, але до шкільних предметів старався відноситися з відповідальністю, тобто і дещо вдавалося, дещо не вдавалося. Закінчив школу з відзнакою «добре», тобто… Вийте, я вгадаю, улюблені предмети ваші були в школі? Мабуть, географія, біологія чи ні? Математика. Математика. У мене мати педагог з великим досвідом математики. Тому… Да. Гени пішли, гени. Звичайно. Гени по маминій лінії. Я спілкувалася, мала нагоду одного разу спілкуватися з вашою мамою в ході роботи. Вона таке справляє враження дуже такої строгої жінки. Ну, як вона вас виховувала? Тобто ви були таким мазунчиком у сім'ї, чи так? Тільки обов'язки були, чи ще були якісь трошки привілеї? Ні, звичайно, мати педагог в школі і мати вдома – це зовсім дві різні речі. Тобто це школа – це є вимогливість, це є зосередженість. Напевно, і ці гени передали мені зараз в роботі. Я також вимогливий насамперед до себе. І в свою чергу вимогли до своїх працівників. Але вдома це все мінялося, це для всіх була мама. Так. Раз ми вже з вами заговорили про роботу, то давайте таки про Держземагентство поговоримо. Дивіться, одна назва така, вражаюча така, головне управління Держземагентства в області.
Ну, мабуть, пересічний громадянин, наші люди, які зараз нас дивляться, глядачі, не зовсім, ну, не, хто не стикався з земельними певними питаннями, вони не мають уявлення взагалі, що це таке і чим це все займається. Але давайте, кажуть, що краще один раз побачити, ніж 100 раз почути. То ми підготували сюжет про роботу вашого управління, власне, про ці проблеми, які ви допомагаєте вирішувати людям, і ми зараз подивимося його. Працівники головного управління Держземагентства у Тернопільській області докладають чимало зусиль для того, щоб діяльність територіальних органів земельних ресурсів області була максимально відкритою та прозорою. Зокрема, для громадян створені зручні умови для отримання інформації щодо земельних питань, роботу організовано у формі єдиного вікна. З часу прийняття закону України про державний земельний кадастр його ведуть на якісно новому рівні, застосовуючи сучасні інформаційні технології. Налагоджена дієва співпраця з органами виконавчої влади, органами місцевого самоврядування для впровадження земельної реформи. На території Тернопільщини право на земельну частку пай набули понад 317 тисяч громадян, які отримали сертифікати. На сьогодні землевпорядні організації оформили понад 314 тисяч державних актів на право власності на земельну ділянку, що становить майже 97%. З часу проведення земельної реформи в Тернопільській області 358 тисяч громадян приватизували 748 тисяч земельних ділянок загальною площею 172,8 тисяч гектарів, а це 99% від поданих на приватизацію заяв. На сьогодні в області землевпорядні роботи виконують 68 суб'єктів господарювання, які здійснюють господарську діяльність на підставі чинних ліцензій на проведення землевпорядних робіт із землеустрою та землеоцінювальних робіт. Ну, ось, власне, коротко. Мабуть, я сподіваюся, що ми показали майже всіх працівників вашого управління, які були на той час на робочих місцях. Багато у вас людей в кабінетах. Всі зайняті роботою. Власне, за тими цифрами, як на мене, криється велика і копітка робота. Звичайно. Ви знаєте, на протязі минулого року і на сьогоднішній день ми продовжуємо ту роботу. Це за нашим постановкою нашого керівництва Сергієм Михайловичем Тимченком було введено впровадження закону про земельний кадастр і національну кадастрову систему. Це, відповідно, потрібно було масу виконати завдань. 20 років на теренах нашої України проводиться земельна реформа. Вона проводиться дуже так заполітизовано, я б сказав. З приходом кожного уряду, кожної політичної сили все змінювалося, перетворювалося на свій лад. На сьогоднішній день поставлено чіткі завдання завершити земельну реформу і вивести все на світовий, на європейський рівень. Отож, в минулому році нам довелося, уявіть собі, 620 тисяч державних актів перетворити в електронну форму. Це все було зроблено нашими працівниками, яких от насамперед ви показували, а ще нашими працівниками, як і в районах, так і в державних підприємствах. Оскільки в головному управлінні Держземагентства Тернопільської області не тільки є головне управління, районні відділи, є ще також Тернопільський інститут землеустрою, є територіальний орган центру ДЗК, який також успішно виконує ці роботи. І загалом нам вдалося це зробити, оскільки з 1 січня започаткована і запрацювала національна кадастрова система, де одна складова є публічного кадастрового карти, де кожен громадянин, який, маючи на руках державний акт, може побачити її в цій системі, тобто в інтернет-ресурсі. Кожен має право на свою якусь частинку великої планети Земля. Правда? І ви, мабуть, сприяєте якраз цьому, щоб кожен вирішив ці свої проблеми. Роман Ростиславович, ви, ну я так собі думаю, мабуть, один із наймолодших начальників в області. Як почуваєте себе у начальницькому кріслі? По-перше, робота відповідальна. По-друге, все-таки ви начальник, за вами стоїть багато людей. Ну, не знаю, чи я наймолодший, не можу стверджувати. Я сказала, це один з наймолодших. А, звичайно. Що я можу сказати? Ну, ніхто не говорив, що це буде легко. Тобто, йдучи сюди, я мав півроку часу вивчити загальний обсяг роботи в області. Я мав можливість придивитися до деяких районів. І я мав досвід роботи районного керівника. В тому мені допомогло десь сконцентрувати роботу цілої області, направити всі 18 районів на успішну роботу.
і добитися певного результату, хоч невеликого, але з часом, я думаю, ми будемо його збільшувати. Поділіться секретом із нашими глядачами, як можна стати керівником такого обласного рівня у неповні 30 років? Це треба мати якісь особливі якості? Чи... Ні, не думаю. Ні? Не думаю, ніяких особливих якостей в мене немає. Просто потрібно, власне, поставити мету і безпосередньо до неї йти, докладати максимум зусиль. Ви собі поставили мету, от я буду керівником. У скільки років ви собі таку мету поставили? Я думаю, ще змалку. Так, я буду начальником. Питалися малого Романа, ким ти будеш, я буду начальником. Ні-ні. Ви знаєте, коли в дитинстві, дивлячись на ці всі речі, наприклад, я ще тоді, як би сказати вам, зацепивши зуби, хотів добитися більшого, хотів зробити щось, хотів самого себе якби вдосконалити. І навіть коли я прийшов в районне управління після Збройних сил України, коли відбув так звану службу в армії, прийшовши в районне управління на провідного спеціаліста, я перш за все, що я хотів зробити, це поскладати державні акти і впорядкувати їх до цього. Це перша моя робота, розумієте? І навіть в тому я, тобто, от так досягти цілі, мети, я просто не йшов після роботи додому, а я знав, що я їх маю доскладати. Хоча дехто і, наприклад, це здивовано сприймав, ну, для чого їх там складати. Але от завжди ставлю якби перед собою ціль і завжди домагаюся до логічного завершення. Тобто, якщо я не бачу завершення, я ніколи не починаю роботи. Угу. От так я би сказав. Цілеспрямована ви людина. І, мабуть, за таким же принципом, чи принципі, власне, мені цікаво, за яким ви добираєте людей і колектив? Ви знаєте, за попередній рік нашій службі довелось багато перетворень. Це починаючи з того, що ми реорганізували всі наші районні управління, відділи Держземагентства. Відбулось багато кадрових змін, але відповідно до того, на мою думку, це сталося успішно. Пояснюю чому. Тому що нашим районам вдалося за попередній рік видати в рази більше оцеї нашої, як я називаю, її продукції земельної. Тобто це є державні акти, витяги для переоформлення вторинного ринку, це є договори оренди. Тобто, якщо є знаєте, як би сказати, майже удвічі видачі за попередній рік, якщо ми аналізуємо 2011 рік, то я думаю, що ці керівники і ці кадрові зміни, які я провів, вони успішно відобралися і саме найкраще це відобразилося на наших людях. Наші громадяни отримали ці документи, за якими стояли в чергах і оббивали пороги владних кабінетів. Так, назвали це свого часу, що це було ходіння по муках, по цих кабінетах за кожною довідкою, за просто такий нескінченний коловорот. Зараз ситуація, мабуть, не знаю, чи змінилась. Кажуть, що змінилася. Ідучи на цю роботу і призначаючи мене в Києві, це було конкретно поставлено головою Держземагентства Сергієм Михайловичем Тимченко. Наведення ладу і видача всіх документів, всіх державних актів, які є в архівах, які стримуються видач. І приїхавши сюди на терени області, вже губернатор нашої області Валентин Хомтян, він чітко поставив завдання – наведення порядку. Це ми вже працюємо 2 роки, це не тільки видача державного, а це оформлення договорів оренди тих земельних ділянок, які оброблялися без сплати за землю в державу і в органи місцевого самоврядування. Я думаю, що якщо ми видали вдвічі, як я вже повторюся, більше наших послуг, як в минулому році, воно йде до покращення і зменшення оцих ходінь, оцих помуках, як ви назвали. От мені цікаво, ви, мабуть, керівник повинен би бути добрим психологом, приходить до вас на роботу, скажімо, ну, влаштовуватися, чи як можна це сказати, людина, чи на керівну посаду, чи просто на посаду якогось спеціаліста. Ви можете прорахувати наперед, буде ця людина добрим працівником, керівником, чи ні? От. Ну, звичайно. Які риси ви виділяєте насамперед у людині?
Звичайно, ви знаєте, довелося з різними людьми, різних характерів поспілкуватися, але я хочу виявити одну рису, яку в людській якості от ставлю на перше місце – це бажання до праці. Угу. Будь-якому людині. Неважливо, якою вона професія, я ж також еколог, як ви назвали, а працюю в керівником земельної служби. Тобто, якщо є бажання, якщо людина, от в неї світяться очі, і вона вже хоче працювати, незалежно, нема таких запитань. Яка заробітна плата? Угу. От дуже прикро, що на сьогоднішній день молоді люди, приходячи на роботу, перше питання в них – яка заробітна плата? Наприклад, я починав 680 гривень. Це була перша моя заробітна плата. Тому якщо є в людини бажання, я, на мою думку, це вже з людини може і якби получиться гарний керівник або гарний фахівець в даній службі. Тобто можете пробачити навіть певний непрофесіоналізм, якщо є бажання працювати? Звичайно, звичайно. Навчити можна? У нас в головному управлінні і в відділах, в районах дуже багато працюють фахівців, досвідчених, стажем. Багато є почесних землевпорядників України. До речі, цього року також два нагрудних знаки. В другу суботу березня, коли ми святкували День землевпорядника, своє професійне свято, ми також нагородили двох землевпорядників. Це Заліщик і з Монастириська. Тому з такою досвідченою командою ми не боїмося набирати молодих людей, що є свідчення більше 10 людей молодих з Бучицького коледжу. Ми взяли минулу річ в Інститут землеустрою. І вже, наприклад, після вчора, я будучи з робочою поїздкою в Інституті землеустрою, ми вийшли з директором, і йдуть молоді хлопці, і з ними нікого старшого. Я їх запитую, а що вони вже самі? Він каже, вже все прекрасно. Тобто маєте результат. Півроку, і двоє молодих людей стали вже професійними геодезистами, які беруть машину, прибори, і їдуть в поле, і працюють, і їм не потрібно ніякої допомоги. Тобто головне бажання, і все в нас вийде. Ви сказали, що ви починали також фактично з першої ланки в своїй галузі, в своїй роботі. Ви були певний час керівником районного рівня, так? І з району прийшли сюди до нас, в область. От різниця між керівником районного рівня і обласного відчувається? Ну, я також не став зразу керівником районного рівня. Я пройшов 4 посади тільки в районі. Ну, перша зарплата, ви сказали, 680 гривень. Це провідний спеціаліст. Подалі головний спеціаліст, начальник відділу землеустрою в районі. Рік часу я виконував обов'язки керівника. Після того очолив районне управління в Пілчинському районі. Звичайно, різниця є. В чому різниця? В районі ти керівник, зосереджуєш всю роботу на людях. Угу. Кожен день спілкування, як і скаржник, межа, отримання державного акту, керівник органу місцевого самоврядування, постійна робота з райдержадміністрацією, тобто вирішення проблем, виїзди на місця. Обласний керівник – це от увага, клопітка увага от за цими 18 районами. Тобто всіх потрібно зосереджувати, всіх потрібно цілеспрямовано направляти на роботу. І, як я завжди наголошую своїм підлеглим, ми працюємо для людей. Якщо от люди в селі будуть про вас говорити, про районних керівників, гарно, з відкликом, значить, ваша робота оцінена. Ну, якщо не будуть люди говорити, тоді ніякі результати, ніякі паперові звіти нікому не допоможуть. Тобто, а вас цікавить, що про вас говорять люди? Ваші підлеглі? Мої підлеглі? Так. Звичайно. Ми зараз подивимося. Дякую. Я вже в системі з 92-го року, в системі землевпорядкування. І вперше був призначений керівник на таку посаду, той, який пройшов свій життєвий шлях від простого спеціаліста, був начальником районного управління і тепер очолює обласну нашу організацію. Роботу він знає, запрацювала науково-технічна рада, на якій ми обговорюємо всі ті питання, які не передбачені законодавством або чітко не прописані законодавством. Все це доводиться до районних начальників. І ми, нам набагато стало легше працювати в районах, тому що ми маємо
одну чітку схему, одне чітке доручення, і по них і працюємо. Поза нарадами ми зустрічаємося також багато, і як колективами, і обласного управління, і районними управліннями. Ми спільно проводимо святкування Дня землевпорядника, інших якихось урочистостей, Нового року. Досить компанійська, нормальна, звичайна людина. За час роботи начальником головного управління Держземагентства Тернопільської області Роман Ростиславович показав себе як здібний керівник. Перш за все, налагоджена чітка співпраця державних підприємств, це Інституту землеустрою, приватне підприємство «Геодезія» і всіх керівників територіальних органів земельних ресурсів по району і головного управління. Що це дає? Це дає, перш за все, що сьогодні рішаються питання всі ті, які стоять перед Державним агентством земельних ресурсів. Сьогодні нема різних тлумачень, що сьогодні то можна зробити, це не можна зробити. Сьогодні рішаються ті питання, які поставлені перед нами. Ну, от такі думки про молодого керівника. Знаєте, от мені цікаво ваша думка, яким, власне, нині в таких непростих умовах, скажімо, повинен бути керівник будь-якої галузі, не тільки в галузі землевпорядкування? Ви знаєте, керівна посада, на мою думку, і в сучасному світі, вона має бути зосереджена на європейський і такий світовий менеджмент. Тобто людина на будь-якій посаді, якщо вона очолює будь-який колектив, вона має його цілеспрямовано вести до успіху. Тобто що вона має робити? Вона має думати і вона має впроваджувати всі реформи, які можливі в даному напрямку, щоб, саме перше, було комфортно працювати людям, щоб людей визнавали, тобто працівників, які працюють під твоєю керівництвом, щоб визнавали прості громадяни. Оце найбільший успіх. І людина має докласти всіх зусиль, щоб зберегти колектив від всяких негаразд. Тобто для мене насамперед не тільки, наприклад, професійні якості. За своїх людей я, наприклад, стараюся турбуватися і поза роботою. Тобто допомагати і в проблемах зі здоров'ям, в проблемах родинних. Всякі негаразди є. Тому потрібно завжди їх згуртовувати, колектив, і вести до тої цілі, де подальшому буде визнання держави, визнання людей. Знаєте, побутує думка, що, власне, Україна тільки тоді зможе чогось добитися, коли майже всі галузі відповідальні очолять, власне, молоді люди, тому що в них новий тип мислення. Вони мислять, от, як ви сказали, по-європейськи. Ви з цим погоджуєтесь? Не повністю. Коли я прийшов і очолив головне управління, також, знаєте, я десь думав, що, можливо, самому, можливо, в всіх справах, всіх проблемах справиться. Але, як відповідно от сказали районні керівники, я зосередив більш проблемні питання на науково-технічній раді, де я зібрав всіх професійних землевпорядників зі цієї області і хотів почути їхню думку. Так, я погоджуюся, що молодий керівник може зробити багато. Може зробити багато, тому що якби думка вже не радянського типу, а вже сучасна. Але цей досвід, який наші от батьки, дідусі, бабусі здобули протягом свого життя, його не потрібно викидати і ним потрібно користуватися. Якщо при повному гармонії цього поєднання такої роботи, це можна дуже багато зробити і дуже багато виконати на благо нашої держави. Але ж би не було якогось певного такого спротиву, тормозу, кажуть, є. Часом каже, тормозить роботу і все. Ну, звичайно. Тобто брати з кожного треба брати щось корисне.
власне, на... Я хочу вам сказати, що, наприклад, після сьогоднішньої передачі я дуже багато корисно і від вас візьму. Справді? Так. Потім мені після передачі скажете, що саме. Останнім часом в засобах масової інформації говорять про публічну кадастрову карту. Роз'яснюють, що це таке, власне, для чого вона є створена. І кажуть, що на ній виявляють багато помилок. Власне, доходить інколи просто до таких анекдотичних моментів, коли земельні ділянки опиняються в когось в річці, а в когось на кладовищі. Такі є моменти, тому що це, власне, супутника це все робиться, воно не завжди досконало. Чи є такі, чи були такі факти, чи є на території Тернопільської області? Починаючи з 2013 року, як я вже говорив, запрацювала національна кадастрова система. Складовою є публічна кадастрова карта. Що це таке? Це починаючи вже протягом 20 років, воно якби виконувалося, але завершення прийшло цього року. Це були зроблені ортофотоплани. Це були зроблені заліти якби літаком, де були зроблені фотографії нашої поверхні. На цю поверхню накладені всі ділянки, які є. Тобто це перетворення всіх державних паперових носіїв, державних актів в електронний варіант. І висвітлено людям. Звичайно, знаєте, якщо ми створювали цю систему, ми проводили семінари з європейськими країнами, де науковці і європейці представляли нам в Києві на конференціях свою продукцію. І, наприклад, ми бачили, що в деяких європейських країнах по сьогоднішній день де виправлення таких помилок. Тому таку широкомасштабну роботу неможливо було запустити, і що вона з першого дня якісно працювала. Тобто, знаєте, також якби призначають якби людину на керівну посаду, вона ж не може з першого дня вже всі проблеми зняти. Тому і цю роботу ми започаткували з 1 січня, але зараз, завдавши такій критиці, яку ви назвали, ми на сьогоднішній день в даній програмі працює кнопка зворотнього режиму. Тобто, якщо ви побачили, що ваша ділянка неправильно лежить, неправильно розміщена, ви нам можете це написати, і ми зразу це автоматично виправляємо. Що сказати про Тернопільську область? Ви знаєте, що найменше таких помилок на цілій території України. Це я дякую своїм попередникам, дякую керівникам, які були до мене, дякую тим, хто на протязі 20 років вимірював ці ділянки в полі і допустив мінімальну помилку. Тобто найменше оцих помилок є на території Тернопільської області. Це визнано в Києві при опрацюванні цієї карти. Якщо попрацювати плідно з громадянами, спертися на допомогу громадян, що от за допомогою зворотнього зв'язку, за допомогою оцифровки державних актів, старих державних актів, які були видані, наприклад, до 2000 року, які ще не було ні обмінних файлів, ні кадастрових номерів. Ми можемо, я думаю, до кінця року впорядкувати вже до мінімуму оці помилки і надалі працювати, наповнювати цю систему. Бачите, ми сьогодні навіть трохи змінили формат відвертих діалогів. Ми більше говоримо не стільки про героя програми, про вас, скажімо, як про людину, а більше все-таки про роботу. Мабуть, тому що тема така важлива, тема цікава. Ну, кажуть, що може бути важливіше, особливо для нашого аграрного району, для селянина, як земля. Пам'ятаєте, навіть в Кайдашевій сім'ї. Вічні спори за землю. От, власне, мабуть, ваша робота якраз спрямована на те, щоб кожен чітко знав свою межу, так? Так. Щоб межі були правильними. Давайте все-таки скористаємося нагодою, що керівник певного рівня такого є у нашій студії, і просто ви нам ще раз, можливо, розповісте, як зараз от нині правильно оформити земельну ділянку, куди звернутися людині. Я закликаю всіх наших громадян Тернопільської області виконати ці роботи, хто ще їх не виконав. Перше, тому що, наприклад, якщо дивлячись сьогодні на національну кадастрову систему, ми бачимо не всі земельні ділянки, які є в ній. Тому тільки з допомогою громадян ми ці роботи можемо виконати. На сьогоднішній день кожен громадянин, який хоче отримати державний акт на свою присадибну ділянку, на свій город, тобто ведення особистого селянського господарства, звертається в сільську раду, де сільська рада надає рішення,
Тобто рішення органу місцевого самоврядування, чи то міська рада, чи то селищна рада, неважливо. З рішенням він заключає договір з землевпорядною організацією. Попередньо було сказано 68, і цих 68 організацій зосереджено по всій області, тобто нема в нас району, в якому немає такої організації. Всі контакти можна буде знайти в наших районних відділах. Після того, як заключає договір, виїжджає бригада спеціалістів, геодезистів, які роблять обміри, согласовується з сільською радою, з землевпорядником, сільським головою. Після того присвоюється кадастровий номер нашим районним відділом земельних ресурсів. І вже після того йдеться в реєстраційну службу Укрдержреєстр, який запрацював з 1 січня 2013 року для отримання права власності на земельну ділянку. Скільки це часу займе від початку і до кінця? І скільки це буде коштувати людині? Ви знаєте, час не можна виміряти, сказати, наприклад, місяць-два. Не можна, так? Але навіть місяць-два. Я скажу причини. Тому що, наприклад, зараз йде весна. Якщо на сьогоднішній день людина візьме це робити, самі розумієте, підуть сезон городів, садибних ділянок. В той момент ніхто з громадян не дозволить собі займатися другим, тому що думає про майбутній урожай. Тим більше ми за сьогодні спостерігаємо в області, що в нас зима перейшла в літо. Так, це справді так. Тобто ми місяць навіть посівної роботи, на сьогоднішній день ми місяць втрачаємо. І на сьогоднішній день, от сьогодні зранку обговорюю з колегами цю роботу, я вже знаю, що наші аграрії області день і ніч будуть працювати. Якщо, відповідно, аграрії працюють, також і будуть старатися і на своїх присадибних, особистих селянських господарств також встигнути закласти під майбутній урожай насіння. Тому вона відтягується. Літом вже другі роботи, вже треба ці... То, власне, що, лишається тільки зима? Якщо громадяни зацікавлені, наприклад, от хоче бабуся переписати внуку, цю роботу можна виконати за місяць часу. І за скільки гривень? Ви знаєте, на сьогоднішній день, з 1 січня, видача державних актів не проводиться. Я вам хочу сказати, що на протязі 20 років видавалися ці державні акти, видавали з різного зразка, різного кольору. Люди, якби то, вже і звикли до такого явища, як державний акт, і всім це було привично. З 1 січня 2013 року ми перейшли... Тобто їх раніше давали безкоштовно, так? Видавали, чи ні? Ні, не без. Все, треба було все-таки платити якісь кошти. З 1 січня 2013 року у нас створена в Україні така реєстраційна служба Укрдержреєстр, де акумульовано на сьогоднішній день як земельна служба, так і БТІ, тобто нерухомий, з подальшим там входженням багато служб, які проводять реєстрацію. Для того, щоб людина прийшла в одну службу, і вона можна було її пореєструвати, багато речей. Тобто, я веду до того, що терміни і виконання цих служб, це вже, тобто, не до нас, як це вже сказати. Їхні проблеми. Да. На сьогоднішній день оформлення, наприклад, в приватному підприємстві, чи то в державному підприємстві, тобто проведення обмірів, складання технічної документації, це різна ціна, тому що ви розумієте, виїзд, наприклад, кілометри також різні, тобто загальний обсяг ділянки різні. Ну, як я б сказав так, 400 тисяч гривень. Тобто 1000 гривень – це вже дуже великі особисто селянські господарства. У нас є в деяких селах, що мають по 5-6 гектарів на сім'ю, тобто по 2 гектари взяли на особу і вони успішно обробляють. Тому десь така ціна, от від 400 до 1000 гривень можна землевпорядні роботи виконати. Маєте, мабуть, власне бачення такого чіткого налагодження системи роботи вашого управління, як керівник його? Що ще треба зробити, щоб працювалося чіткіше, щоб по районах, наскільки мені вже говорили, вже майже немає черг? Люди ходять. Ви знаєте, коли я прийшов, от я думав, як от з цією проблемою боротися. Черги, тому що це людський фактор. Коли говориш на нарадах, пояснюєш, керівники їдуть в райони, також це говорять, але за всім відслідкувати неможливо.
Тому було прийнято рішення мною. Ми на кожному районному управлінні, де приймалися документи, ми розставили електронний зв'язок, це відеокамери. Угу. І ми могли тоді відслідковувати, яка кількість людей в певному управлінні є. На сьогоднішній день, будучи по районах, я можу сказати, що черг абсолютно немає. Тобто на день, коли приходить 5-6 людей, це нормальне явище. Черги коли можуть бути? Наприклад, у нас є Тернопільський район, який активно люди оформляють землю, за що я їм дякую. Але вони, наприклад, приїжджають 2 дні, вівторок і четвер. Угу. Розумієте? Якщо би це, ми цю кількість людей розділимо на тиждень, це взагалі нема черги. І тобто навіть вівторок, четвер прийомні дні, так? Ні. Це просто люди їдуть на ринок, по своїх потребах. Легкі дні, мабуть. В кожному районі є день ринку. Угу. В день ринку людина хоче і зайти в земельний, і в пенсійний, і пенсію отримати, і Ощадбанк, і на ринок. Вирішити всі справи. Так, звичайно. І тому от в такі дні, але і в такі дні, от, наприклад, ми прослідковуємо, як на Тернопільському районі, по найбільший якби, район, приміський район, при обласному центрі. До обіду наші спеціалісти справляються з всіма проблемами. А що роблять після обіду? Після обіду це, я б сказав, більш важлива робота – це оформлення всіх документів, заповнення всіх даних, занесення їх в Національну кадастрову систему, архівування документів, введення їх в електронний варіант. Дуже багато роботи є спеціалістів, але ми справляємося. Власне, про вашу роботу більше почали дізнаватися, мабуть, з того моменту, коли у вас була створена і добре, до речі, працює, як на мене, ваша пресова служба. Ми зараз ще раз подивимося на екран, послухаємо про те, чим вони займаються, як вони інформують людей про те, власне, чим займаєтеся ви, ваше управління. Законодавство дуже змінюється, і для інформування громадськості ми досить часто і дуже стараємося інформувати громадян про зміни в цьому земельному законодавстві, де і коли, і як вони можуть отримати цю чи іншу інформацію. Люди звертаються до нас через газети, також ми робимо прямі ефіри на телебаченні для того, щоб люди могли звертатися, і ми почули, що людям потрібно знати, і які питання їх найбільше що турбують. За останні 1.5 року наш сайт відвідує дуже-дуже багато людей. Можна побачити хостинг. Минулі роки відвідувало 100-200 людей, тепер відвідують 500-400 людей в день. Також на нашому сайті функціонує рубрика «Ви запитуєте, ми відповідаємо». Держземагентство України сприяє спрощенню реєстрації земельних ділянок і для того, щоб людина прийшла до нас і комфортно себе почувала. Ну, власне, мабуть, завдання кожної служби, яка працює для людей, щоб людина прийшла до них і комфортно себе почувала. Мабуть, для цього треба і докладати зусиль, і любити свою роботу. Ви любите свою роботу? Ну, ви знаєте, що любов, я думаю, ну, тобто, я трошки по-іншому задам запитання. Ви хочете зранку, вам хочеться йти на роботу? Звичайно, звичайно. Значить, любите роботу. Дякую. Значить, звичайно, мені подобається ця робота. Мені подобається працювати. Мені подобається якби, вести людей до цієї цілі, щоб отримання визнання наших громадян. І мені подобається робити більш все по вдосконаленню і самого себе, і свого колективу. Ну, я думаю, що якби мені довелося і працювати на другій роботі, мені також би воно подобалося. Мені взагалі, я б сказав, подобається робота. Угу. Тому що коли людина в русі, людина живе, людина пізнає, вона розвивається як і сама, так і біля себе когось розвиває. Тобто подобається робота. Тобто я думаю, що і на цій роботі, і якби довелося на другій роботі, нічого в тому страшного я не бачу. Можна було б працювати і наоборот би було цікаво ще десь в якійсь сфері досягти успіху.
От ви сказали, що ви працюєте над самовдосконаленням. А як саме? Що ви для цього робите, щоб самовдосконалюватися? Власне, в тій галузі, в якій зараз ви є? Саме перше, ми спілкуємося, і у нас такий дружній колектив, який об'єднав наш голова Держземагентства Сергій Михайлович, всіма областями, обмінюємося досвідом, працюємо над різними системними такими роботами в земельній сфері, поєднуємо досвід одного регіону з другими, це може бути північ-південь, схід-захід, тобто як відноситься до роботи, привозимо якісь нові продукти, нові бачення. Це я розказую на нарадах, це я вожу в нашій області. Працюю над собою також, вчусь від всіх своїх підлеглих, я б сказав так. Вчусь добрим якостям, вчусь в кого витримці, в кого з досвідом, в кого мудрості, в кого гарному діалозі. Також, зокрема, навчаюся на заочній формі навчання в двох вузах, на юридичному напрямку і на землевпорядному напрямку. Працюю над собою. Тобто вільної хвилини є, нема? Та, звичайно, є. Є. Час для себе знаходити завжди. От який ви начальник? До вас підлеглі з острахом заходять в кабінет чи ні? Я працюю над тим, які щоб ніякого... Які відгуки є? Ви щось, мабуть, щось чуєте, що про вас говорять? Не знаю, чи це скромність, але не люблю про себе говорити. А над тим, щоб люди от не йшли з острахом, як ви говорили, це я, напевно, над тим також працюю. Тобто працюю у відвертих діалогах зі своїми підлеглими, щоб вони могли не тільки йти як до керівника, а йти як до товариша. Ну, але межу, мабуть, тримаєте, дистанцію звичайно, тримаєте. Звичайно. Ніколи не чули десь закиди на рахунок того, що от, ну, такий молодий, я вже начальник, десь, можливо, хтось там, скажімо, посприяв цьому, або ще якісь інші моменти. І якщо чули, то як ви взагалі ставитеся до такого? З радістю. З радістю? Звичайно. Що вас так радить в цьому плані? Ну, ви знаєте, в мене проста робітницька сім'я. Мама – вчитель. Кілька років назад очолила колектив. Вони нікуди не йшла, їй ніхто не допомагав, її запросили. Батько працював в управлінні сільського господарства довший час. Також займав різні посади. На останній посаді він працював заступником керівника сільського господарства у районі. Зараз працює в успішному у нас області господарстві. Це Героя України Олега Петровича Крижовичка. Відповідає по тваринництву. Тобто, судячи з тої довідки, якби допомагати і якби зрозуміли, не було. А це, що люди підтримали, це, що хтось в житті запропонував мені йти на таку керівну посаду, ну, це, напевно, я тільки можу порадитися і подякувати. І коли мені за це звертають увагу, ну, коли звертають попередники, наприклад, опозиційні сили, як заполітизована у нас така область, ну, я спокійно говорю, що нехай хтось з попередників скаже, хто зробив більше. Тоді я, можливо, і відступлю. Якщо я в молодому віці і є відповідні результати, то я думаю, що критикувати тут нема чого. Тут потрібно підтримати нас, молодих, і потрібно надавати більш такий більш простір для того, щоб ми свої можливості і свої ідеї втілювали в життя, і тоді буде відповідний результат для наших людей. Зрозуміло. І дуже мене цікавить ще таке, якщо б ви. Ну, кажуть, поганий той солдат, який не хоче стати генералом. Ви вже на певній так сходинці є, ви вже не солдат далеко. Але якщо б ви стали головою Держземагентства України, ну, допустимо, такий момент, що б ви змінили взагалі в системі? Ну, знаєте, за всю історію незалежності ми маємо найуспішнішого керівника нашої служби. Це Сергія Михайловича Тимченка,
якому вдалося за 2 роки більше зробити, ніж попереднім керівникам за 20 років. Тобто вже змінювати нічого не треба? Тобто, до чого я веду? Тобто, що ця людина зуміла на рівні України згуртувати кожного землевпорядника і зосередити роботу кожного землевпорядника в правильному напрямку. Звичайно, якщо б довелося працювати на таких високих посадах, я думаю, що я б нічого не змінював, я просто би продовжував цю роботу на вдосконалення цієї роботи і на покращення нашої землевпорядної служби, але йти в цьому напрямку, який започаткував Сергій Михайлович. Ну що ж, я вам бажаю успіху. Дякую. На майбутнє. А ви маєте власну земельну ділянку? Чи дачу, можливо? Звичайно. Любите працювати на землі? Я попередньо вже говорив, що все моє дитинство. Це до, канікули, мабуть, до 10 класу пройшло в селі. Тобто це є маленьке село біля Підволочиська, біля районного центру Підволочиськ. Я там проводив, і з самого дитинства я бачив ту клопітку роботу свого дідуса і бабусі. Що сопали на городі? Звичайно. Картоплю, так? Пололи, і пололи грядки. Звичайно, корову випасав, все робив, що було потрібно. І судячи з того, що моє життя пройшло в такій місцевості, ви знаєте, що, я думаю, щоденно тягне от те рідне, де воно от пройшло. Серце щемить, правда? Да. І приємно приїжджати, приємно допомагати ще рідним, близьким. І, звичайно, така праця до землі, вона близька до мене. Власне, ви, мабуть, і професію тому таку обрали. Напевно, що так. Я вам дякую за розмову. Дякую, що прийшли до нас у студію, розповіли про себе, про свою роботу. Нагадаю всім, хто нас сьогодні дивився, що в нашій студії був начальник головного управління Держземагентства у Тернопільській області Роман Папіровський. Я розмовляла з ним Лариса Михальська. До наступних зустрічей у відвертих діалогах. А ви не думали ніколи йти в політику, якусь політичну кар'єру робити? Не любите цього, чи не вмієте, чи не хочете? Я думаю, свою політику я роблю на тому, що я, наприклад, в минулому році видав людям 44 тисячі державних актів. Якщо брати попередній рік, це було 20 тисяч державних актів, ви розумієте? Заключили 62 тисячі договорів оренди. На 25 тисяч більше договорів оренди, як в минулому році. Тобто це ми допомогли аграрному нашому сектору. Моя політика якраз зосереджена в цій роботі. Якщо я буду краще робити, краще і люди про владу будуть відгукуватися.